Спланували ви вже свій літній відпочинок? Планую. Плануєте в процесі. Ну, молодці. Скажіть, будь ласка, для чого потрібен нам цей відпочинок, якщо говорити от з медичної точки зору? Тобто, як лікар роз'ясню, потрібно нам для того, організм потребує певну перезагрузку. Згідно фізіологічних норм, йому він не робот, він не може постійно одне й те саме робити. Тобто, та, є певний період, який йому дійсно от все треба дати перезагрузку, і тоді він починає працювати краще, обмінні процеси, тобто покращується настрій, здоров'я. Звичайно, це всі зауважують після того, коли ви відпочинуть певний час. А от які, можливо, виникають у людини симптоми, такі, які свідчать про те, що потрібно все-таки, знаєте, все залишити і брати відпустку? Є таке, по собі люди можуть замітити. Така крайня межа, напевно, так? Так, вже так до такої аж крайньої не треба тягнути, тобто, але вже будемо за собою замічати. От ми вже, припустимо, зранку просинаємося, ну, робота наша, ми її любимо, але ми просинаємося зранку, і вона вже не радує та робота, ми вже не хочемо йти, ми вже не висипаємося. Емоційне виснаження. Так, ми вже зранку, не зранку, тобто протягом дня, ми вже такі деталі, які колись нас ніби вони і не турбували, зараз ми їх дуже беремо до себе. Тобто ми стаємо такі більш емоційно вразливі, більше беремося дуже близько до себе в такому плані, тобто виснажуємося, не висипаємося, і тут же треба так подумати, може треба вже переривчик зробити. Тобто в такому вислі. А от чим це може загрожувати? Можливо, в людини, ну, якщо говорити там, знижений імунітет, ну, знижується імунітет і від того, що людина і не відпочиває, так, так і емоційно. Якісь, можливо, ну, які наслідки цього то можуть тут бути? Дивимося. Окрім того, що людина просто втомлена. Вона втомлена, імунітет знижується. Якщо це попадає на осінній період або весняний, коли ще плюс нашаровується, несприятливі умови, температура плюс мінус, та, от вірус тоді починає кишувати. І коли ослаблений імунітет, і він дуже прекрасно хапає оцей вірус, і тоді починається захворюваність. Тобто, якщо людина відпочиває, нормально харчується, їй не страшний цей вірус. Організм сильний. Бореться з ним. Та другий нюанс, якщо у людей є хронічні захворювання якісь, вони також можуть в той період проявлятися, давати загострення. Тобто ми виснажуємося, ми не маємо вже тої сили, енергії, може йти загострення. Ось, тому це потрібно робити. Це можливо. Можливо це. Якщо говорити про кількість днів, так? Скільки потрібно брати відпочинок оптимально? Ми сьогодні говорили про дослідження психологів з університету штату Огайо. Вони говорили, що це повинно бути 3 тижні на рік. Мінімум 3 тижні. Мав бути на рік. А чи якісь дані от одномоментно, як потрібно брати? Чи достатньо тижня взяти? Достатньо як зробити? Саме краще це оптимально для людини, тобто протягом в ідеалі 62 дні пройшло, і нам би було відпочити 2-3 дні. Ми не будемо підраховувати 62 дні. Ми так орієнтуємося, що раз на квартал, 3 місяці пройшло, людині достатньо буквально 3-4 дні взяти відпустки. Тобто тут неважливо місяць. Так, ми говорили вранці. Місяць нам не потрібен, бо ми це навпаки трошки дає зворотній результат. А от це просто доказано. Розслабляється дуже людина. Так, доказано, якщо ви 3-4 дні зробити відпустки, але відпустки. Тобто не як наші люблять люди так відпочити, щоб потім, ой, треба відпочити від того, що ми відпочили. Ну так. Тобто, а дивіться, ще такі, я не знаю, як зараз, можливо, це спростуєте, але завжди, пам'ятаю, говорили, що, наприклад, якщо ви змінюєте клімат, їдете, наприклад, на море в іншу область, так, чи за кордон, цей відпочинок повинен бути не менше 21 дня, бо інакше от ви поїхали на 7 чи 10 днів, і це немає ніякого ефекту. Це брехня? Ні, це не брехня. Існує такі поняття, як акліматизація. Тобто, а скільки вона триває? Як в кого? Тобто в дітей вона триває довше, до 10 днів, орієнтовно 8, 9, 10. В дорослих трошки швидше, тобто 5-7 днів. От якщо ми їдемо тиждень-два, то ми тиждень тільки привикаємо, бо для організму це нове середовище, це новий клімат, нове все, він мусить адаптуватися. І ми побули місяць, ніби тиждень привикли, другий тиждень, ну вже ніби в'їхали в курс, організм привик, і тут ми їдемо знову додому. А якщо немає акліматизації? У мене, наприклад, немає акліматизації. От я приїжджаю, змінюю локацію, і все спокійно. Так, ну, тобто, напевно, нема в тиждень. Вистачає мені цих 2 тижні, наприклад, відпочинку? Воно, ну, мінімум, тобто. Все-таки мінімум, бажано більше. Бажано більше. Ну що ж, зараз ми ще продовжимо нашу розмову з такої медичної точки зору, але зараз ми можемо по скайпі поспілкуватися із психологиною, це Ольга Шабловська, і запитати у неї. Доброго ранку! Доброго ранку, студія! Олі, ви вже спланували свій відпочинок? Так, ми в липні місяці з цією компанією йдемо на відпочинок. Супер. Хотіла вас запитати, як у психологині, який вплив має, власне, відпочинок, чому потрібно брати відпустку, не нехтувати цим періодом, і, зрештою, чому у відпустці потрібно відпочивати?
ми можемо порівняти своє життя з таким забігом спортсмена. Коли він біжить на велику дистанцію, і спочатку в нього багато сил, він готовий бігти, потім він уже виснажений, в нього фізичне виснаження і емоційно йому важко, він бачить, хтось його переганяє, хтось там вже зійшов з дистанції. І те, що його мотивує добігти до кінця, це те, що скоро ця дистанція закінчиться і буде або перемога, або просто фініш. Те саме відбувається і в нашому житті. Ми біжимо, ми працюємо, і є той момент, коли ми відчуваємо фізичне і емоційне виснаження. Коли ми його відчули, то однозначно нам потрібен відпочинок. Якщо нам не дати цього відпочинку, то відбудеться те, що з тим бігуном, який буде бігти, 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 і ми йому скажемо, ми переносимо фініш. Що з ним відбудеться? Він виснажиться, він, можливо, взагалі не зможе далі бігти. І, можливо, навіть більше не захоче ніколи займатися цим видом спорту. Щоб такого не відбулося в нашому житті, нам однозначно потрібен відпочинок. Це допоможе, так як казала моя колега Наталя, перезавантажитись як фізично, оздоровитися, так і психологічно. Таке перезавантаження, що дасть нам мотивацію, нові якісь креативні ідеї в роботі. Також дасть нам можливість хотіти чогось нового, хотіти працювати. Оля, ще в мене таке запитання, знаєте, здебільшого, коли ми говоримо про відпочинок, ну, особисто у мене, принаймні, знаєте, виникають дуже такі пасивні картинки в голові, якийсь там пляж, відпочинок, тобто щось таке легесеньке, але зрештою є люди такі більш драйвові, які навіть от ідуть з роботи на відпочинок, але все-таки він повинен бути таким от енергійним. Але якщо говорити про таку складову, що ви не йдете на відпочинок у відпустку, так, а ви, в принципі, змінюєте рід діяльності, наприклад, на якийсь певний період часу, чи можна це вважати таким от перезавантаженням? Ви маєте відчувати внутрішньо, що ви відпочиваєте. Якщо це внутрішній відпочинок, значить супер. Це може бути активний відпочинок в горах, це може бути лежання на пляжі, це може бути те, що вам подобається, це може бути подорож в іншу країну. Але для вас це має бути відпочинок. Тоді це буде ефективно. Ну що ж, дуже вам дякую. У нас була на зв'язку Ольга Шабловська, психологиня. Я бажаю вам гарного відпочинку. Справді, знаєте, так думками відійти від роботи і, можливо, якісь захопитись якимись новими ідеями. Ну, а ми продовжуємо нашу з вами розмову. Повертаючись до акліматизації, ну, мабуть, ми вже сказали, так, все важливе, що акліматизація все-таки існує. Бажано, якщо є можливість, трішечки більше, ні, до 21-го все-таки цю відпустку дотягнути. Так, так. Але якщо, знаєте, в мене ще таке от запитання, якщо говорити про місце, де ми відпочиваємо. Тобто так, от всі чомусь звикли, що це повинно бути літо, здебільшого я говорю, це повинно бути море, але є категорія людей, ми знаємо, що вони не переносять спеку. Як бути таким людям? І в принципі в загальному, чи для того, щоб організм відпочив правильно, так фізіологічно, чи це от є чітко виражені якісь от межі, норми, не знаю, стандарти, там це повинно бути море, тому що море – це зміна клімату, зміна області. Чи це може бути свіже повітря в Карпатах? Це може бути, не знаю, бабуся на село у Львівській області. Для організму що важливо насправді? Для організму важливо, казала колега, змінити вид діяльності. Це є раз, дати психологічно емоційний спокій основне йому. І тут же дивиться людина, що вона полюбляє. Хто полюбляє море, може дозволяти, можна робити. Кому не виходить море, тобто не любить людину деколи, не переносить жару, підходить і гори, свіже повітря. Тобто основна ціль, основна, як має виглядати відпочинок, тобто це має бути просто змінити свої всі клопоти, які були, залишити деякий час, нормально харчуватися, відпочивати, гуляти на повітрі. Оце, тобто, основний кити чи база, яка потрібна для відпочинку. Тобто це може бути і село. Підходить, особливо, коли є маленькі діти, особливо до року, яких ми не візьмемо і не завеземо кудись в теплі краї, це не підходить маленьким діткам. А от клімат і бабуся тепленько. Свіже, таке чисте повітря. Так, це саме те, що потрібно. Але якщо говорити, що все-таки, от, наприклад, море, гори, санаторії з водичкою, так, яким категоріям людям? Чи говорити про вікові якісь категорії, чи говорити про якісь певні захворювання? Кому краще поїхати все-таки на море,
кому краще в гори, а кому все-таки важливо, можна залишитись на там Трускавці попити води. То є такі категорії. Більш конкретно хочеться. Є такі категорії людей, тобто, особливо, якщо санаторії, це може бути як і відпустка, так само вони можуть іти на санаторно-курортне лікування. Тобто вони також є там захворювання, хто має опорно-рухового апарату, їм це підходить, хто має сечокам'яні хвороби. Тобто в тому плані це може бути і відпустка, і лікування санаторно-курортне. Їм це дуже би підійшло. На рахунок, кому не можна, ну не бажано, тобто може було би моря, там де є гаряче, пісок, в кого є високі тиски, особливо з кризами часто, тобто їм бажано цього уникати, особливо жаркого клімату. Також варто уникати, тобто море, але не от наше, а вже мається на увазі от субтропіки, де є дійсно жарко. Де зовсім інший клімат. Так, в кого є от бронхолегеневі захворювання, вони там дадуть загострення, бо я там, розумію, де дуже вологий клімат, їм це не піде, їм краще треба сухіший, тобто їм більш сприятливе буде наше море, воно таке трошечки м'якше для них.